Побиття людини патрульними поліцейськими у Деснянському районному суді Києва вп'яте перенесли розгляд справи. Цього разу просто не прийшли адвокати обвинувачених патрульних. Судді передали документ, що відсутні нібито через відпустку, хоча напередодні з захисниками узгоджували дату. Про судове засідання вони знали заздалегідь. Суд постановив у зв'язку з неявкою захисників судовий розгляд відкласти обвинуваченого вчинку. Двох патрульних підозрюють у перевищенні своїх повноважень, що супроводжувалося насильством, простими словами, побитті чоловіка. Потерпілий рук не складає, вважає, таким чином суд просто-напросто затягують. Я думаю, затягують процес якомога далі, щоб усі вже вийшли з сил. Розгляд справи перенесли на 21 березня. На наступних засіданнях будуть вивчати обвинувачення, відеодокази, допитувати підозрюваних та свідків.